І бачимо, що серед учасників була річина, що там є на основу своєї команди, готові бухові. Поїхали, можна кричати, радіти, не поспішайте, будь ласка. Всі встигнуть. Синього костюмчику здохну, я бачу. Ну, да. Хто їх не знає? Так, залише так. Там розвертаються і назад, да? Я таку картину не знаю. Ну, є, є. Воно б гарно було, якби оце тако не розтягнулися. Бабушка перебігає. Ой, ти чорний, блядь. Здав на підйомі все. Ближче до осевої, лівіше.
Андрюха, ты финиш візьмеш там за лінією. Ну ми біля Садової, уже вертаємося. Да. Давай. Фініша, да, а там прижатися з боку і хлопці далі підхватять. Тут мене такий на фініші бореться, ось так навіть. Заслужили оплески хлопці, І тепер уже інші учасники, які доволі непогані в формі, що вони так швидко пробігли 2 милі. Можна їм теж поаплодувати. Пізніше вони самі будуть аплодувати вже учасникам чемпіонату України. Браво, хлопці, ви справді непогано підготовлені, якщо ви зуміли, футболісти з Чернівецької спортивної школи, міського управління, футбольної школи теж попереду. Є резерви у Чернівецької Буковини, якщо юні футболісти можуть в чільній частині фінішувати 2 милі. Це практично як відомий тест, який здають всі футболісти, які добігають, як правило, тест Купера називається. Микола Каланча, окремі опуски, це найстарший серед учасників, який поки що добіг до фінішу.
Обіцяв він не дуже поспішати, але бачимо, що не стримав обіцянки і дуже швидко пробіг 2 милі. Микола Каланча представляє готель «Буковина». Команда ціла окремо була заявлена від генерального партнера цих змагань. І бачимо, що тут боротьба відбувається навіть попри символічність забігу. Не поспішайте, не поспішайте. На фініші всім будуть презенти, навіть більше того, якщо ви десь трошки розтягнетесь перед лінією фінішу, то вам легше буде отримати ті презенти, які дівчата, гарні дівчата з агентства, модельного агентства Showtime, і навіть обличчя цього агентства, Ліна Сорокіна, теж обличчя і ноги, як жартують цього агентства, теж вручає презенти на фініші. Потім бажаючи зможуть фотографуватися з гарними дівчатами за бажанням. Олеся Буряк, готель «Буковина», вітання з донькою, подолала дистанцію, молодці, Олеся, в прекрасній формі. Для тих, хто біжуть зараз 2 милі, можемо сказати, що кожної суботи, такі як ви, Маковійчук, Танасій Маковійчук, ветеран, титулований ветеран буковинського спорту. Він, до речі, почав займатися легкою атлетикою дуже пізно, і тим не менше, в елітний час, скажімо, він не виступав, а зате на ветеранських змаганнях регулярно виграє, бо стає призером національних змагань легкої атлетики серед ветеранів. Не поспішайте на фініш, там для всіх є презенти, для всіх учасників. Бачимо вже, знову ж таки, учасників основної милі, які проводять свою розминку. Артем Кабан з Дніпропетровщини, він вже у нас був призером Буковинської милі. Олексій Кононенко, в минулому відомий атлет, а тепер ветеран буковинського спорту. Чекаємо, напевно, і Олександра Громика, найстаршого учасника змагань. Всім будуть презенти, не поспішайте, там якраз звуження є на фініші, для того, щоб всі, щоб нікого не пропустити, щоб всі отримали свої презенти. А після того, нагадаємо, треба залишатися, перейти в зону для вболівання, тобто навпроти пам'ятника, для того, щоб вже вболівати в основних змаганнях, в чемпіонаті України і відкритому кубку Чернівецької області з бігом на 1 милю. І нагадаємо, що розіграш призів відбудеться лише серед присутніх, тобто виключно, якщо витягнуть ваш номерок і ви будете присутніми, і одразу зможете підійти з тим номерком, який у вас на грудях, не знімайте номери після змагань. Це ваш доказ того, що, наприклад, ви станете володарем велосипеда або палатки, або інших призів. Якщо вас не буде, значить будуть тягнути інші номерки для того, щоб визначити того лауреата лотереї, який на розіграші призів, який проявив витримку і не втік додому. Я думаю, що ніхто не буде йти додому після цих змагань, тому що після масового забігу, тому що попереду у нас перший чемпіонат України з бігу на 1 милю. Без 15 час, 12:45 стартує жіночий забіг. У жіночому забігу ми вже бачили, що не будуть виходити на старт наші зв'язкові Наталка Лупу і Марія Шаталова, але вистачає, ви потім почуєте, які імена ще є у нас серед учасників, які так і будуть змагатися за нагороди чемпіонату України з бігу на 1 милю. І не лише чемпіонат України, а й відкритих змагань Буковинська миля, тому що є у нас і учасниці з-за кордону в жіночому забігу навіть, а в чоловічому забігу представлені 5 країн. Звертаємо увагу учасників, що треба навпроти пам'ятника, не йдіть, будь ласка, на сторону, де ви реєструвалися, будь ласка, навпроти пам'ятника. Шановні учасники масового забігу, не переходьте на бік пам'ятника, навпроти треба розташуватися, тому що тут є зона організаційна, вона має бути вільною. Будь ласка, переходьте навпроти пам'ятника і саме там ви зможете вболівати під час основних змагань, тобто елітних забігів серед жінок і чоловіків з бігу на 1 милю. Якщо, не дай Боже, хтось після 2 миль почуватиметься не дуже добре, є лікар, у нас якраз в зоні реєстрації є лікар. І станція 103.2 FM фінішує зі своїм партнером, партнери змагань, ось так встигли там їх сфотографувати і надалі
можете побачити ці фото на сторінці змагань на sport.com. Ну і на теле і інших репортажах, медіапартнери, медіапартнери з Українських медіа 2013. Дівчата! Всіх-всіх вітаємо з тим, дівочка, що успішно подолали дві милі. Я думаю, що для багатьох це є знакова подія, участь в Українській милі. Престижних уже змаганнях, 9-те відбувається в Буковинській милі. Дмитро Сірман, ветеран буковинського спорту, а нині вже один з керівників міста, можна сказати, тому що серйозний департамент очолює Дмитро Сірман. І продемонстрував, що ще перебуває в непоганій формі, крім того, що непогано виконує свої бюрократичні функції, скажімо так. Ще раз вітаємо всіх учасників, які добігають до фінішу. Буковинської милі, бачимо, входить в фінішну зону Тетяна Прокопчук, Адажі, теж відома минулому легкоатлетка, призерка національних змагань, з марафонського бігу, своїми дівчатами вона біжить і навіть ніхто не аплодує. Можна поаплодувати і випускає символічно своїх доньок вперед Тетяна, вона вже свої нагороди здобула і тепер вже дає право. Ось ще готель Буковина добігає. І Іван Гершко вже може поділитися першими враженнями від Буковинської милі, від участі. Усім доброго дня. Я щиро вітаю вас. Я дуже вам дякую за те, що ви відгукнулися на це чудове свято, свято спорту, свято здоров'я. Я вам дякую ще раз. Я получив море задоволення, пробігши з вами. Дякую усім вам. Олександр Брязгов, що я не фінішував, член виконкому міської ради. І Олександр Громик одразу за Сашком. Ось так навіть випередив він найтитулованішого бігуна стаєра Буковини. Тим часом Наталка Лупа вже ділиться враженнями до проєкту з програмою Sport Time. Юні учасники і учасниці Буковинської милі у нас фінішують. Можна аплодувати. Бачимо навпроти Станіслав Ніколенко. Легенда, можна сказати, буковинського спорту. Єдина, напевно, людина або один з небагатьох, який свого часу вигравав у самого Юрія Сидик, рекордсмена світу з метання молоту. Мужчина! Станіслав Ніколенко є мужчина! Переможцем юнацької першості СРСР з метання молоту. Але якщо він буде аплодувати, ми його будемо бачити краще. Тепер він головний спортсмен ЧТІ КНТУ. Його колеги, професори, доктори наук побігли символічному забігу, а він вболіває за них тут, але не надто активно поки що, тому просимо час до часу аплодувати, щоб ми вас помічали краще. Берете щось в руки і ми показуємо це. А маленька ваша Марійка помічниця витягує з лототрона за допомогою Людмили Семенюк номерок, і ми дізнаємося, чи є присутній хтось, хто виграв цей приз. Домовилися, так? Да? Давайте йдіть, вибирайте, Марійка. Бачите, як Марія одразу збереться за великий. Це у нас самокат. Самокат, ось самокат від готельно-туристичного комплексу Буковина і Марії Шаталової. А Марійка зараз визначені, крім помічниць, двох, решта всі, будь ласка, на ту сторону. Добре? Там на тій стороні чекайте, чи ви виграли, чи ні.
Ось вже маємо, можливо, першого. 452. Є учасниця з номером 452. 452 є? Є 452. Перший у формі Буковини, спортивна школа міського управління, як звати? Андрій виграв у нас самокат, Марія Шаталова, рівна призерка молодіжного чемпіонату Європи, вручає. Вітаємо, бачите, не просто задоволення отримали, ще й будете кататися, ну, або ваші родичі на самокаті. Вибираємо далі призи. А ми тим часом продовжуємо крутити лудотрон. Марія вибирає футбол, я так розумію. Ну, хто ж не любить гарних футболістів, правда, Марія? Ото, що ми тим часом дістаємо номерок. А це буде м'ячик, ви не поспішаєте, Людмила, то скажуть, що ми... О, м'ячик, ми розіграємо м'ячик. Марійка з Людмилою витягують. Ось, і номер. Номер. Номер 744. Дивіться всі на... О, 744. Це не корупція, шановні друзі, це Василь Мазурашу, мій син, але я зовсім не впливав на те. Дякую, Марія. А потиснути руку освітній призерці чемпіонату Європи. Міг і поцілувати, але не в тата він, я бачу. І можемо вже вибирати інші призи. Бадмінтон. Активний відпочинок. Для активного відпочинку ми наголошували, що призи всі для тату. Тетяна Савлук, Київ, Охлицький. Номер 45. Номер 44. Катерина Черевко, Волинь. Катерина Черевко, Волинь. А де Охлицький? Катерина Черевко-Волиня, Охлицький, зовсім не такий. У нас дуже дружний регіон, у нас Сашко Борисюк 5 років виступав за Волинську Чернівську область, і це його землячка, тому треба тепло звучати. Номер 50. Галина Сковринок, місто Київ, призерка чемпіонату України на дистанції 1500 метрів серед дівчат і молоді. 43 номер. Ілона Будько, Чернівці, БДПУ і Волиню вона представляє. Неодноразова призерка чемпіонату України на дистанції 2000 метрів. І в стіпельчезі теж номер 44. У нас Катерина Черевко, номер 43 Ілона Будько. 42 номер Олеся Келемен, Івано-Франківськ. Поки Олеся добігає, я нагадую вболівальникам, що сьогодні королева спорту закінчиться. В 16 годині король спорту буде на стадіоні Буковина матч першої ліги Буковина, Зірки, Кіровоград. Теж запрошуємо. Номер 40. Олена Борисюк, Волинь, чемпіонка України серед дівчат на дистанції 1500 метрів, 3000 метрів і в кросі. Сестра Олександра Борисюка, триразового переможця Буковинської милі. І тепер, я думаю, що будуть оплески особливі. Аліна Андрея Панаїнти, Румунія, фіналістка чемпіонату світу 2013 року в Москві в естафеті 4x400 метрів, неодноразова чемпіонка Румунії, це зрозуміло. І ще раз нагадуємо, що головний партнер змагань готельно-туристичний комплекс Буковина. Нам підкажуть, коли дівчата будуть вже готові і будуть готові дати їм старт. Я думаю, що це буде давати старт хтось з почесних гостей наших. Валерій Чінош, головний партнер змагань, депутат Чернівецької міської ради. Кажуть, що у вас був пістолет вже на масовому старті, тому мирний постріл має відбутися у нас на початку першого чемпіонату України з бігу на одну милю. Стартовий пістолет просимо піднести Валерію Чіношу, у кого він у Івана Остопіка, напевно, колишнього рекордсмена області з бігу на 3000 метрів з перешкодами, Івана Стопюк. Від вас чекають мирну зброю для того, щоб дати старт забігу на одну милі. Івана Стопюк, пістолет потрібний на стартовій лінії. Якщо
немає у АСТПК, будемо шукати уболівальників. У когось, напевно, є пістолет теж. Ну, я жартую, звісно, що не треба, щоб були пістолети у уболівальників, звичайно. А якщо пістолет десь загубили, то ми можемо дати старт і без пістолета, я думаю, що. Ще раз наголошуємо, ось це сидіння неприпустимо для чемпіонату України з бігу на одну милю. У нас є Микола Колодєєв, офіційний представник Федерації легкої атлетики України. І для вас це теж стосується. Будь ласка, піднімаємося, звільняємо повністю пряму. Ніхто не має бути навіть сидіти, ніжки тут не мають бути. Всі наверх. Будь ласка, не заважайте учасникам і нам не заважайте, тому що якщо будуть такі проблеми, то не дадуть нам більше права проводити чемпіонат України з бігу на одну милю. Що будемо давати без пістолета? Де пістолет? Чи є вже пістолет? Є пістолет, Іван Кюпеніст. Отже, оплески не забуваємо. На старт. Увага. І оплески. Учасниці чемпіонату України з бігу на одну милю. Ну такі ось ріденькі оплески для учасниць чемпіонату України з бігу на одну милю. Зараз ми їх трішечки не будемо бачити добре, тому що вони відбігли від нас, але вони повернуться обов'язково на цю пряму. 6 кіл будуть бігти учасниці, і фініш, ви бачите, який гарний фініш, синій, там буде фініш. Поки що перше коло долають дівчата, поки що в економ темпі, скажімо так, тому що відбувається тактична боротьба, і нагадуємо, що Чернівці представляє тут Ілона Будько, Волині Чернівці паралельно вона представляє, тому 43-й номер – це номер Ілони Будько, яка, можливо, буде заслуговувати ваших окремих оплесків для того, щоб підтримати її, особливо ближче до фінішу. Перше коло поки що добігають дівчата, і коли вони будуть на фінішній прямій, ну це ще не фініш, можна аплодувати для того, щоб вони відчували вашу енергетику. І ось так, учасниці. Олена Борисюк поки що попереду, 40-й номер, Олена Борисюк, Волинь, неодноразова чемпіонка України серед дівчат на дистанції 1500 метрів, 3000 метрів і в кросі. Поки що щільною групою біжуть дівчата, це означає, що будуть фінішні розборки. Давайте будемо з вами тренуватися, як потім гучно-гучно аплодувати, коли будуть 35 учасників чоловічого забігу. Ось коли навіть дівчата забіжуть на фінішну пряму, це 2 кола вони закінчують. То давайте ми і навіть Дмитро Фірман будемо всі разом аплодувати, і так, щоб дівчата почули, що їх тут чекали в кінцях і готові їх підтримати. Олена Борисюк поки попереду, і гості з Румунії Аліна Андрія Панаїнті. Фіналістка чемпіонату світу цього року, але в естафеті 4 по 400 метрів. Це, звісно, що не та дистанція, яка зараз. 4 рази більше треба бігти тут. 1609 метрів дистанція змагань. І? Тим часом, поки дівчата біжать і пробігли вже, наскільки я зрозуміла, половину шляху. Я нагадаю, що співорганізаторами Буковинської милі 2013 року, яка цього року отримала статус офіційного чемпіонату України з бігу на одну милю, є спортивний клуб «Гершко», департамент освіти, науки, молоді та спорту Чернівецької обласної державної адміністрації, Чернівецький обласний центр «Спорт для всіх», Чернівецьке міськспортуправління, Федерація легкої атлетики України, Чернівецька обласна федерація легкої атлетики та Чернівецьке обласне відділення НОК України. А ми тим часом ще раз гучно вітаємо наших дівчат. А головний партнер змагань – готельно-туристичний комплекс «Буковина». Змагання відбувається за підтримки народного депутата України Артема Семенюка та співзасновника Буковинської милі, депутата міської ради Валерія Чінуша. Медіапартнери – газета «Молодий Буковинець», телеканал «Чернівці», телерадіокомпанія «АС», представництво 5-го каналу, радіостанція 103.2 FM, інтернет-канал «Чернівці ТВ», телеканал ТВА, спортивний портал «Спортбук.ком», газета «Час» та інші. А ми
щільною, і попереду у нас... Аліна Андрія Панаїнти, Румунія, і Олена Борисюк, яка звільнялася з неї, вийшла навіть вперед трішечки. 4 кола вже позаду, якщо не помиляюся. 2 кола до фінішу показують у нас судді, показують на фінішній зоні, що 2 кола залишилося. Це означає, що зараз будуть, шановні друзі, розборки вже фінішні. І звісно, що ми хочемо, щоб ви їх підтримували дуже гаряче, коли вони повернуться знову напряму. Це буде означати, що до фінішу залишиться лише одне коло. Нагадуємо, що Ілона Будько, 43 номер, це представниця Волинської, Чернівецької областей, тому можна за нею болювати окремо. Можливо, ця енергетика допоможе їй зачепитися за нагороди. У нас нагороди 2 комплекти. Олеся Борисюк і Олена Борисюк і Аліна Андрія Панаїнти. У нас попереду Олена Борисюк, номер 40, і Аліна Андрія Панаїнти, Румунія, номер 39. Оплески дуже слабонькі для передостаннього кола. 42 номер у нас Олесик Келемен. І номер 50 у нас Галина Стовринок, Київ. Катерина Черевкова, Волинь, 44 номер. Давайте дивитися і готуватися до того, щоб бурхливими оплесками зустрічати на фініші. Зараз йде до золотої нагороди Буковинської милі і призових. Є призовий фонд, звісно, що в цих змаганнях, навіть у жіночій частині теж. Аліна Андрія Панаїнти першою наближається у нас на фінішну пряму. Давайте підтримуємо сусідка з міста Бакео, Румунія. Чемпіонка Румунії, фіналістка чемпіонату світу. Давайте покажемо, як виливають у чемпіонцях. Аліна Андрея Панаїнти, Румунія, виграє першу буковинську милю жіночу. А чемпіонка України стає номер 45. Це Тетяна Савлук, Київ. І 40-й номер Борисюк. Ну, нам зараз судді скажуть офіційно, хто там що. Але наскільки ми розуміємо, Тетяна Сергук, киянка, виграла чемпіонат України з бігу на одну милю, а Аліна Андрія Панаїнти, Румунія, виграла Буковинську милю. Ви розумієте, що у нас чемпіонат України не відкритий, тому нагороди чемпіонату України і Буковинської милі – це різна річ, але двоє учасниці, як мінімум, здобули вже 2 медалі, тому що попереду у нас гостя з Румунії, а вона отримає лише нагороду Буковинської милі і призові від готельно-туристичного комплексу Буковина. Тепер, коли вже всі добігли до фінішу, просимо ще раз учасників, вболівальників перейти на ту сторону. Тут є зона організаційна, тому хто волонтери, вони в відповідних футболках і бейсболках, вони залишаються тут, допомагають. А інші просимо на ту сторону всіх вболівальників і учасників Буковинської милі. Просимо, тому що тут треба, щоб була чиста зона організаційна, для того, щоб ми могли якісно проводити змагання. І зовсім незабаром у нас вже буде представлення учасників основного, скажімо так, основного він завжди 8 попередніх років був, тепер вже на рівних правах основний разом з жіночим забігом. Буковинська миля, яка цього року стала першим чемпіонатом України з бігу на одну милю. І бачимо, як прискорюються чоловіки, учасники чоловічого забігу. Багато у нас титулованих спортсменів з 5 країн. Мало бути ще 6 країни, мало бути, але представник Грузії, ну не знаю, чи заблукав, чи так і не приїхав. Він через Федерацію Верховної України у нас не з'явився. Але, принаймні, не бачив у нас серед учасників. Відповідно, напевно, його не буде сьогодні у нас в змаганнях, тому що він не зареєструвався. Ось ми бачимо перед нами номер 5, це спортсмен з Румунії. Йоан Зайзан, це представник Румунії, неодноразовий чемпіон цієї країни, лідер на дистанціях 800 і 1500 метрів. І, до речі, у Йоана Зайзана є в активі навіть перемога над
стерилізованим переможцем Буковинської милі Олександром Борисюком. Ось так вони пересікуються в Москві на змаганнях пам'яті меморіалу Братів Знам'янських. І там Зайзан виграв цей забіг, а Олександр Борисюк був четвертим. Ось такі сильні спортсмени, але Олександр Борисюка приблизно на 2 секунди вищий особистий рекорд, плюс на його стороні сьогодні, звісно, що буде зрідні стіни, тому що Олександр Борисюк почувається тут як вдома. Він 5 років представляв паралельно Волинську Чернівецьку область, тренувався в Кіцвані, в клубі Гешка, до минулого року, 2007-го, тому, звісно, що ми його будемо особливо гаряче підтримувати, і це, можливо, його допоможе. Ну і, звісно, що є серед учасників у нас і дворазовий переможець Буковинської милі Микола Лобовський. Він у нас учасник Олімпійських ігор минулого року в Лондоні на дистанції 10 тисяч метрів, а перед тим на чемпіонаті України, коли він виконав олімпійський норматив, трішечки лише не затягнув Микола до рекорду України, який вже бородато називають на цій дистанції, а Микола наблизився близько і... Ну, ми готові вже оголосити офіційні результати змагань серед жінок. Отже, переможницею Буковинської милі 2013 стала Аліна Андрея Панаїнти, Румунія. Результат 6.03.2. Друге місце у Буковинській милі і відповідно перше місце у чемпіонаті України виборола Тетяна Савлук, Київ, 6.05.07. Третє місце Олена Борисюк, Волинь, 6.06.07. Ну і відповідно бронзовою призеркою чемпіонату України стала Олеся Келемен, Івано-Франківська область. Вона фінішувала четвертою, але Аліна Андрія Панаїнти у нас переможе відкритих змагань, а призерки, звісно, що чемпіонат України це після неї фінішували. Отже, можна поаплодувати призеркам Буковинської милі і чемпіонат України з бігу на одну милю. Аліна Андрія Панаїнти, Румунія. Тетяна Савлук, Київ, Олена Борисюк, Волинь і Олеся Келемен, Івано-Франківська область. А поки що готуються учасники основного забігу чоловічого чемпіонату України з бігу на одну милю і відкритих міжнародних змагань Буковинська миля. Зовсім незабаром ми почнемо представляти учасників. Поки що можемо хіба що сказати, що серед зоні фінішу у нас, я бачу, титулованого спортсмена можемо поаплодувати. Сергій Яненко є рекордсменом України з бігу на 100 кілометрів, шановні друзі, це я не говорюся, ми трошки вже відвикли, тому що свого часу ми дуже добре знали цю дистанцію, коли Сергій Яненко в 1997 році виграв чемпіонат світу з бігу на 100 кілометрів і встановив рекорд України, який досі залишається непобитим. Ще тисячі його теж будуть називати бородатим, а якщо Сергій ще підніме трубку, то ми йому дружно поаплодуємо, Сергій Яненко, біля банера Олімпійського національного олімпійського комітету України. Дякуємо Сергію за ті приємні миттєвості, які ти нам подарував в якості спортсмена, володар Кубка СРСР з марафонського бігу свого часу був і чемпіон світу з бігу на 100 кілометрів. А ми зараз нагадаємо ще раз, хто співорганізатори і партнери змагань. Так, співорганізаторами Буковинської милі 2013 року, яка цього року отримала статус офіційного чемпіонату України з бігу на одну милю, є спортивний клуб «Гешко». Департамент освіти, науки, молоді та спорту Чернівецької обласної державної адміністрації, Чернівецький обласний центр «Спорт для всіх», Чернівецький міськспорт управління, Федерація легкої атлетики України, Чернівецька обласна федерація легкої атлетики та Чернівецьке обласне відділення НОК України. Головний партнер змагань – готельно-туристичний комплекс «Буковина». Змагання відбувається за підтримки народного депутата України Артема Семенюка та співзасновника Буковинської милі, депутата міської ради Валерія Чимуша. Медіапартнери – газета «Молодий Буковинець», телеканал «Чернівці», телерадіокомпанія «АС», представництво 5-го каналу, радіостанція 103.2 FM, інтернет-канал «Чернівці ТВ», телеканал ТВА,
спортивний портал sport.com, газета «Час» та інші ваші описи. У нас готуються учасники змагань, і ми можемо ще раз поаплодувати. Іван Зайзан перед нами розминається. Давайте поаплодуємо, йому буде приємно. Представник Румунії, чемпіон цієї країни неодноразовий, лідер на дистанціях 800 і 1500 метрів. Його року він теж буде у нас серед учасників Буковинської милі. Щоб ви знали, що згідно регламенту наших змагань, не заборонено аплодувати будь-який час, коли ви бачите когось спортсмена, який поруч з вами розминається. А після того, як відбудуться нагородження, всі-всі бажаючі зможуть взяти автографи у хлопців, але наголошуємо, що ми скажемо, коли це мить настане, для того, щоб ви не побігли одразу, коли закінчиться змагання до п'єдесталу, а побули на своїх місцях глядацьких, а потім вже перейшли. Коли ми вас запросимо, що можна буде взяти автографи, чи сфотографувати з спортсменами, або щоб вони залишили автографи на сувенірні плакатах і інші сувенірні продукції. Поки ми чекаємо старту, давайте, можливо, імпровізуємо. І Наталка Луп у нас підійшла. Чинна чемпіонка Європи, срібна призерка чемпіонату світу з бігу на 800 метрів. В приміщенні, Наталко, давай ми розіграємо пару призів. І крім велосипеда, давай футболки. Футболки ми ще не розіграли цього. Давай одну футболку розіграємо в Буковинській милі. Буковинська миля футболка розіграється. Партнерка у нас є, вона так, Марійка вона допомагає. Марія Сергіївна нам зараз допоможе. Марійка, давай до роботи. Я не знаю, як ми будемо розраховувати з Марійкою сьогодні. Настільки роботи нам корисне робить, і під ваші оплески ми витягуємо номерок, який визначить, хто у нас виграє футболочку. Давай, Марійко, визначай долю, вибери якийсь номер. Ось так. Я вже бачу 501 номер. Номер 501. Номер 501. Готовий отримати футболку з рук Наталки Лупу, чемпіонки Європи з бігу на 800 метрів. Номер 501. 501, а для тих, хто думає, що якщо вітерець подув, то можна йти додому, навіть не думайте. Три велосипеда, ще палатка, інші призи теж чекають на те, щоб хтось став їх володарем. Номер 501 є чи тягнемо далі? Номер 501. Один. Номер 501. Два. 501. Всі дивіться на свої номери. 501. Три. Чотири. П'ять. І тягнемо наступний номер. Номер 501 ще пошкодує, коли побачить запис Буковинської милі. Номер 790. 790. Я почув 700, подивився вниз, 713. 790 номер. 790 номер є? Є. 790 – це модель агентства Showtime. Сюди підходимо внизу, давай ж отримати. Ти ж модель. Як звати? Юлія. Юлія з агентства Showtime стає володарем футболки. Вона як волонтерка вже отримала одну футболку, але все по-чесному, виграла, ніякої корупції, все добре. Покажіть у двох, ось дві красуні покажуть футболку, і я тут теж потрапив у кадр. Хоч не можна мені цілувати дівчат, бо нічого не виграв, та хоча б подрахуюся поруч, так? Ми встигаємо ще розіграти щось, як нам підказують судді, що ще встигаємо, тоді Наталка на вибір твій м'ячик або там щось вибере, м'ячик чи є, може взяти м'ячик. Ми розіграємо його. От там, на велосипеді. Чому у мене немає номера? Давайте я на це запитання відповім пізніше. Оцей номер вже що твій. Якщо виграє 713, виграє Наталка Лупа. А вдруг я б виграла біля 65? Ми домовилися, номер 713 – це номер Наталки Лупи. Бери м'ячик і розіграємо м'ячик. Поки що. Мені часом крутить. Ось так тупик заганяють усі чемпіонки. Чому номер? Тому що ти не вийшла на старт, от я придумав, тому що ти не вийшла на старт забігу на одну милю, могла виграти і медалі, і призові, і футболку, і велосипед. І тоді я знала, я здала би твої чемпіонат Америки. О, класно. Отже, я чи у нас має можливість виграти номер 489?
489 є номер? Учасник номером 489 біжить. Я його пам'ятаю з фінішу, він так само фінішував. Як звати? Максим Зи. Ну, кажи повністю, мені приємно, я колись бігав за цей технік. Чернівецький транспортний коледж. Транспортний коледж отримує Максим приз від Наталки Луку, м'ячик. Сувенірний, потім підійдеш автограф візьмеш для того, щоб зберегти його на дому. Або давай, от Наталка, залиши автограф на мечі одразу. Ось ручка. Попробуй. Маркер краще, але у мене маркера під рукою немає. Я думаю, що він є у нас десь, але не у мене. Таке буває. Хоча колись я завжди носив собою маркер, бо поруч часто опинявся Іван Гешко. Якщо я без маркера був, то купа претензій було до мене, тому що я брав у нього поруч, і треба було завжди мати. Так, оплесків не було, бо Максима, за Максима не раді ніхто, так? І що ми маємо радіти, якщо не я? Ні, треба ж радіти за інших теж. Ще беремо м'ячик? Є там ще м'ячик, Наталка? Так, беремо ще один м'ячик. Я ж Наталка, що це її міч, але ладно, розіграємо. Ну, тоді так і буде. Так і буде. Наталка Луку баскетбольний м'ячик. Я пам'ятаю, що Наталка колись волейболом займалася в дитинстві. Чи баскетболом теж? Починала. З волейболу. Ось, волейбол починала Наталка. Як добре, що вона закінчила з волейболом, іначе не було б у нас чемпіонки Європи з бігу на 800 метрів на Буковині. Новоселовський район, село Маршинці, сусідка Софія Ротару, як люблять називати Наталку Луку. А номер? А зараз у нас будуть радіти всім по двозначний номер, а особливо з номером 53. Номер 53. Ну це такі вже особливі номери у нас. 53 – це майже елітний. У нас до номера 50 є, о, є Булигін. Якби я знав, як їх розрізнити, то я... Як звати? Саша. Бо є ще Павло Булигін. Вітаємо наш волонтер, який є учасник Буковинської виліги. Наталки Лупу, м'ячик баскетбольний. Знадобиться, я думаю, Сашко, ні? Ага, Наталка, тут шара не пройде. Наталка Луку ще той досвід має. Вони на фініші не перевіряють, чи той номер, коли вона виграє медаль. І ще м'ячик є, давайте, бо ми ще встигаємо, по-моєму, так? Рутимо, Марійка, у нас ще два м'ячі, у нас футбольники. Футбол у нас сьогодні, о 16.00 можна після Буковинської милі піти підтримати Буковину. Чернівецька Буковина чергова матчі першості України серед команд першої ліги приймає зірку Кіровоград і має довести, що зірка насправді Буковина, а не зірка. Ну, тобто виграти. І? А у нас номер 081. 181. У кого такий номер, підходьте за м'ячем від Наталки Лукової готельно-туристичного комплексу Буковина. 181. 181. Є такий номер? Чи побіг додому? 181 номер. Ви вас? Є ці чоловіки, які приходять в течение 3 секунди, ми дали м'ячим маленьким дверь. Нові правила у нас з'явилися від Наталки Луку. Коли вона їх встановлює, оскільки в неї партнер готель Буковина, то я боюся, що доведеться дотриматися. Правда, рахуємо до 5 і ти даруєш комусь з цих дівчат, так? Отож, номер 181. Є присутній? 1, 2, 3, 181, 4. Є чи ні? Це 181 номер чи ні? Ви просто претендуєте на шаровий м'ячик, я зрозумів. 181, 5. І Наталку Луку вручає м'яч, кому вона хоче. Девочки, поэтому девочки должны играть куклы или такие, ну, более девчачьи. А так как мальчик, он один и хочет, ждет прямо этот мяч, и он будет, наверное, играть. Как тебя звати? Сашко, повернися так, чтобы тебе видно было, если ты отримаешь рук самой чемпионки Европы мячик, ты играешь футбол? Так. Ось, ты перший будешь больше играть, потому что мячик будет за второго, я думаю, да, Наталка? Так, а что? А вже ж, каже Наталка Лупа, чемпіонка Європи 2013 року. Я думав, що кожного разу, коли я буду говорити чемпіонка Європи, будуть оплески. Але я помилився і я розчаровуюся трішки в своїх земляках. Невже ми так? Я дуже бачила, як він хотів зазначити, я дуже рада, що він у тебе. Молодець. Сашко, біжи туди тоді. Біжи туди, на ту сторону. Ось так можна навіть за правилами Наталки Лупу виграти м'яч у Буковинській милі 2013. І ще один м'ячик на Наталку лишився. Раптом все-таки по номеру його розіграємо.
А то зараз Наталка скаже, якщо нема номера, то моя сусідка там виграла, там чи ще щось таке. Всяке може бути. Ці чемпіонки, вони правила собі забігали на ходу. Друг, я би займатися футболом. Тож варіант через років 10. Марійка у нас тягне наступний номер. Дуже уважно. 714. Номер 714. Ах. Як близька Наталя була, бо ми домовилися, що мій номер, твій номер. 713 у мене на одну позицію не вгадали. 714 номер є. 714 номер. Номер 714. О! От ця жіночка мене прославила, коли я був у програмі «Козирний кухар», то я від неї рецепт розказував, тому що це, ну, моя родичка, але ніякої корупції, шановні друзі. Марія Мазураш, ну вибачайте, два рази вже, чесно, по-чесному все це, але пробігла дистанцію, я вже майже виправдовуюсь, тому що ще пару разів у мене ще родичів багато таке. Вітаємо так з виграшем в розіграші. Можемо ще одну футболку розіграти, чи що? Або давайте палатку розіграємо. Уже трішки прохолодно стало, може комусь палатку розведуть тут на... І мені вручають на пам'ять фото. На Україні. Відомому видах газети на гірку. Це на одній з великих. Дякую, я після змагань заберу. Дякую. Давайте я після змагань заберу, тому що ми вже готові представляти. Да, дякую. Наталку потримає. Дякую, Євгене Лешко. А ми переходимо вже до представлення учасників основного забігу. Старт, якому буде давати у нас сам голова обласної державної адміністрації Михайло Папієв. Отже, запрошуємо на лінію старту Сергій Ніколайчук, Волинь, 25 номер. Оскільки я не маю стартового протоколу, де вже відмічені, хто точно зареєструвався вже в останній момент, то називаю всіх, кого немає, просто не буде. 25 номер Сергій Ніколайчук, Волинь. Якщо це не Сергій, то поаплодуйте йому. 34 номер Олександр Король, Дніпропетровськ, прізвище Король, чемпіон України серед юнаків та юніорів у світлій черзі, срібний призер теорічного молодіжного чемпіонату України з кросу. Олександр Король, запрошуємо на стартову лінію. Олександр Король йде на стартову лінію, підбачив опуск, сподіваюся. 36 номер Максим Корчак, Хотин, ЧНУ, неодноразовий чемпіон та призер юнацького чемпіонату України на середніх дистанціях. Максим Корчак, так земляка зустрічає, так кінцяк? Не вірю. 24 номер Сергій Березюк, Волинь. Сергій Березюк, Волинь, оплески для Сергія Березюка. 30 номер Сергій Олександрюк, Кітмен, спортивний клуб Гешко, перспективний хлопець, який тренується в Кітмені. 31 номер Руслан Піскер, Чернівці, до речі, співробітник ОМВС України Чернівецької області, зараз дивіться, все зрозуміло до нього. 15 номер Андрій Лапко, Івано-Франківськ. Андрій Лапко, Івано-Франківськ. 35 номер Сергій Бурлака, ми його вітаємо, у нього все одно збилося дінька, він на старт не вийшов. 23 номер Василь Якимчик, Волинь. Василь Якимчик, Волинь, 23 номер. 29 Андрій Тарасюк, Кітмань. 12 номер Дмитро Дідовидюк, Івано-Франківськ. 33 номер Дамієн Лагут, Франція. Призер чемпіонату Франції Дамієн Лагут. Маленького Парижі, людина з Великого Парижу. 32 номер Ільян Аштепаніца, Чернівці. 28, у нього є своя фан-група. 28 номер Віктор Букатар, Кіцмань. 20 номер Василь Коваль, Житомир, майстер спорту, бронзовий призер чемпіонату України з кросу 2013 року, учасник юніорського чемпіонату Європи з кросу. 18 номер Дмитрій Радюк, Білорусь, чемпіон Білорусі серед молоді на дистанції 5000 метрів. Опуски для гостей Білорусі. 27 номер Андрій Булатов, Кіцмань, бронзовий призер юніорського чемпіонату України 2013 року на дистанції 10 тисяч метрів. 14 номер Олег Озарко, майстер спорту з Івано-Франківська. 22 номер Михайло Медвідь, Кам'янець-Подільський, бронзовий призер студентських ігор України з кросу. 19 номер Віктор Косінчук, Житомир, срібний призер чемпіонату України 2013 року на дистанції 3000 метрів з перешкодами. В'ячеслав Антонюк,
Хотин Кіцман, спортивний клуб «Гешков», рідний призер молодіжного чемпіонату України «Стипель Чезі», рідний призер юніорського чемпіонату України 2013 року на дистанції 10 тисяч метрів. Максим Якимчук, Хмельницька область, срібний призер юніорського чемпіонату України на дистанції 3 тисячі метрів області. Десятий номер Максим Жудін, Одеса, неодноразовий призер чемпіонату України на середніх дистанціях. Максим Жудін, Одеса. Восьмий номер Володимир Піс, Київська область, срібний призер чемпіонату України 2014 року на дистанції 1500 метрів. Учасник чемпіонату Європи, приміщення 2013 року. Володя Кіт має його іншу область отримати, він вже бував на Буковинській милі. Дев'ятий номер Артем Казбан, Дніпропетровська область. Чемпіон України серед юніорів. Призер чемпіонату України на дистанціях 800 і 1500 метрів. Учасник чемпіонатів Європи і світу. Одинадцятий номер області Константин Галіулін, Росія. Срібний призер Кубку світу серед юнаків гірського бігу. Чемпіон Росії серед юнаків у стіплінг-чезі. Сьомий номер Віктор Приходько, Кіцмань, спортклуб «Гешков». Срібний призер чемпіонату України 2012 року на дистанції 1500 метрів. Віктор Приходько. Шостий номер Станіслав Маслов, Київська область. Бронзовий призер чемпіонату України 2013 року. Фіналіст молодіжного чемпіонату Європи. Сімнадцятий номер Сергій Літовчик, Білорусь. Чемпіон Білорусі 2013 року в стипенчезі, обласки для гостей з Білорусі. Четвертий номер, чекаю вибуху, Тарас Бибик, Чернівці, срібний призер юніорського чемпіонату Європи 2013 року на дистанції 800 метрів. Сенсаційний фіналіст чемпіонату Європи в приміщенні серед дорослих, п'яте місце. П'ятий номер, Йоан Зайзан, Румунія. Неодноразовий чемпіон Румунії, лідер у своїй країні на дистанції 800 і 1500 метрів, а також одна миля. І другий номер Олександр Борисюк, Волинь. Бронзовий призер Кубку Європи на дистанції 1500 метрів. Неодноразовий чемпіон України на цій дистанції. Переможець Буковинської милі 2008, 10 і 12 років. Другий спортсмен після Івана Гешка, якому вдалося тричі виграти Буковинську милю. Старт нашому забігу. Будьте уважні, відійдіть всі, будь ласка, на тротуар підніміться. Старт буде давати голова Чернівецької обласної державної адміністрації Михайло Папієв, який раніше теж займався легкою атлетикою. До речі, Іван Гешко дає останнє на слово своїм колегам. Іван Гешко – триразовий переможець Буковинської милі 2005-2008 років. І коли ми побачимо, що готовий і наш стартер Михайло Папієв, в такій ролі ми його ще не бачили на Буковинській милі, був раніше просто болівальником, а тепер ми хочемо бачити, чи є стартовий пістолет у Михайла Миколаєвича. Отже, попереду Тарас Бибик, Чернівці, і як ми зустрічаємо його на прямій, перше коло позаду, Тарас Бибик, Чернівці, четвертий номер. За ним Зайзан, Йоан Зайзан за ним біжить, і третім 11 номер, 11 номер у нас Константин Галіулін, Росія. А так аплодуємо, ніби троє учасників вже біжуть, а не 35. Чернівчани, давайте покажемо, що ми вміємо гарно вболівати для того, щоб чемпіонат України збіг на одну милю надовго прописався в Чернівцях. Я так думаю, що ви теж не проти. А як ви не проти? Я хочу бачити наступного через секунд 15, коли спортсмени знову добіжуть сюди на фінішну пряму. Два кола у нас буде позаду, коли вони тут повернуть на нашу пряму. Попереду Тарас Бибик, четвертий номер Чернівці. Тарас Бибик попереду. Іван Зайзан, Румунія, п'ятий номер за ним іде. Тарас Бибик вирішив, напевно, висловити нашого гостя з Румунії, для того, щоб потім українці могли його обігнати на фініші. Аплодуємо, аплодуємо учасникам Буковинської милі. Ми бачимо, що вже залишився в гордій самотності у нас Іван Зайзан, п'ятий номер. Іван Зайзан, Румунія, лідирує у нас. Він є переможцем меморіалу братів Знам'янських, титуловий спортсмен, але чи вистачить його на
таким темпом на всю дистанцію, це от питання. А ми можемо його підтримати, звісно, що на фінішній прямій. Третє коло вже завершує Іван Зайзан, п'ятий номер, Румунія, чемпіон країни. Давайте поаплодуємо. Поаплодуємо гостю з сусідньої країни, місто Бахео, Румунія. Олександр Борисюк підтягується. Другий номер, триразовий переможець Буковинської милі, підтягується ближче, тому що він має відчувати, що зможе на фініші поборотися з Іваном Зайзаном. Підтягується Олександр Борисюк і звісно, що ми будемо підтримувати його теж, тому що він з 2007-го, 2012-го роках представляв Волинську і Чернівецьку області на змаганнях, тренувався в Кіцмані спортивного клубу «Гешко». Іван Зайзан залишається у нас лідерами на дистанції. Іван Зайзан п'ятий номер і другий номер. Олександр Борисюк все ближче і ближче на цій прямій. Чотири кола вже позаду, два кола до фінішу. Давайте поаплодуємо. Іван Зайзан у нас попереду. І Олександр Борисюк вже наступає на п'ятий. Олександр Борисюк другий номер. Як поаплодуємо за Борисюка? Третім у нас є Максим Жудін, Одеса. Дев'ятий номер Артем Казбан, призер наших змагань в попередніх роках. Четвертим іде поки що. Ще два кола залишається у нас, зовсім мало. І бачимо, що Олександр Борисюк уже на позиції для атаки. Дуже багато буде залежати від вас, шановні друзі. Як ви його підтримуєте, як ви його спровокуєте на цей фінішний ривок, коли вони забіжуть на фінішну пряму і залишиться одне коло. Давайте ми підтримуємо хлопців. Іван Зайзан, Румунія, Олександр Борисюк, Україна, Волинь. Давайте поаплодуємо. Одне коло до фінішу, одне коло до фінішу. Вважайте хлопцям. І Олександр Борисюк вже готовий атакувати. Володимир Кіт підтягується. Там Казан. Кіт восьмий. Казан дев'ятий. Чудин. Вже всі поруч. Вже немає ніякого відриву. І буде дуже гаряче розборки на фініші. Давайте підтримуємо хлопців. Олександр Борисюк вже попереду. І очевидно, що відчуття таке, що зарано пішов Зайзан. Це можна подякувати Тарасу Бибику, який вистежив його на перших колах. Не розібрався Зайзан, що це не той спортсмен, який буде претендувати на перемогу. Так, Олександр Борисюк, у нього на п'ятах і декілька спортсменів. Кірці, Казбан, фініш, давайте поаплодуємо! Олександр Борисюк на фініші мові, Казбан, 9 номер, Кірці, 8, Жибін, Олександр Борисюк, 4 разові перемоги Буковинської мови. Казбан, 2, 8 номер, Кірці, 3. І все-таки одночасно майже наш гість на п'ятій позиції фінішував. Ось такі у нас розборки всіх. Аплодуємо, фініш продовжується. Спортсмени з різних країн, 5 країн брали участь, беручи участь у Буковинській милі 2013. І вітаємо ще раз Олександра Борисюка, який вперше в історії цих змагань став чотириразовим переможцем Буковинської милі. І переможцем, першим історичним переможцем першого чемпіонату України з бігу на одну медалі. І всі це діло, які у нас, ну, як українців, так? Лиш би у сусіда здохла корова, а то що... Є, чи... Вибачте, чи... Довго йшов, як звати? Максим. Максим у когось забрав, напевно, 459 номер, але це з якого навчального закладу? Військово-спортивний ліцей. Військово-спортивний ліцей від губернатора Михайла Попієва, з рук губернатора, який знаєте на велосипедах. Добрий велосипед? Гарний, хороший велосипед. Єдине, що він щось тяжкий. Тяжкий? Для нього ні. Вручаємо Михайло Миколаївич велосипед. І ми так, щоб вас побачили. Ми надіємо, що Максим не нестиме його додому, а їхатиме на ньому. Вітаємо. Порадійте. Може наступним будете саме ви хтось. Або я. Теж номер є. І чекаємо результати змагань від суддівської колегії. Якщо нам дадуть добро, ми розіграємо ще один велосипед, а останній залишимо на кінець. Якщо нам скаже Іван Гешко, директор змагань, що можна і другий велосипед розіграти. Ми запрошуємо хлопців, які заминаються, і допоможіть гостям з Білорусі, Росії, Франції, щоб вони підійшли сюди на нагородження ближче. Хлопці, вже зупиніться для того, щоб ви могли вже брати участь в нагородженні, потім вже добіжите все, що треба. А нам вже є зелене світло на ще один велосипед, який буде у нас червоним, ну, можливо, дівчина виграє його. Хоча не факт, невідомо, хто виграє. Марійка все це знає, хто виграє. Марійка, Людмила, тебе запрошую до роботи. Я собі уявляю, скільки цукерок Марія отримає від організаторів змагань за таку роботу, цілий день крутить барабан. І знижка в готелі Буковина теж забезпечена їй.
Чули, батьки? Я пообіцяв, а виконувати не мені. Отож, другий велосипед сьогодні отримує учасник під номером 639. Отож, ваші обласки, як тебе звуть? Христина. Звуть Христина, ти навчаєшся? Ельтош номер 10. Отож, Христина із гімназійної школи номер 10 отримує цей прекрасний червоний велосипед. Гучніші, гучніші обласки! Вітаємо, вітаємо з таким класним виграшем. Я наврочував, але добре наврочував комусь, да? Червоний велосипед пішов. А ми вже готові нагороджувати учасників основної милі, першого чемпіонату України з бігу на одну милю. І просимо так крок назад зробити для того, щоб фото, теле, об'єктиви могли закупити саме п'єдестал, а не вас. Ви теж потрапите в кадр, не переживайте. І ми запрошуємо поки що просто без ніяких місць, просто підряд спортсменів для того, щоб їх нагородити символічними поки що призами, футболками. Михайло Папієв, голова облдержадміністрації, буде вручати. І запрошуємо Олександр Король, Дніпропетровська область, запрошуємо сюди. І відходимо для того, щоб вони могли тут за столом з нагородами будуть перебувати хлопці. Олександр Король, Дніпропетровська область. Під наші оплески він, напевно, вийде. Олександр Король. Прийшов чи ні, Король? Хоча б принц, може, є. Юліан Аштефаніца, Чернівецька область. Юліан Аштефаніца. Немає? Руслан Піскір. Є Юліан Аштефаніца. Там. Ну так, боком отримуйте, для того, щоб було гарні фото були потім. Юліан, трішечки сюди, тому що там треба, щоб помістилися всі учасники потім. Наступний учасник. Руслан Піскір, УМВС України Чернівецької області. Поаплодуємо такій швидкій міліції. Це не місце його, це просто ми підряд називаємо. Сергій Олександрюк, Кіцмань, Чернівецька область. Сергій Олександрюк точно має бути. Сергій Олександрюк. Все своє ношу собою для всіх спортсменів сьогодні актуально, всі з рюкзаками. Андрій Тарасюк, Чернівецька область, Кіцмань. Олександрюк, тут треба перебувати, на цій стороні, всі разом. Андрій Тарасюк, Кіцмань. Віктор Букатар, Чернівецька область, Кіцмань. Віктор Букатар, запрошуємо отримати презент. Андрій Булатов, Чернівецька область, Кіцмань, призер юніорського чемпіонату України. В'ячеслав Антонюк, дворазовий призер національних змагань. Це ще Булатов. В'ячеслав Антонюк. Ось він, герой цьогорічного сезону. Туди-туди, ну не з того боку зайшов трішечки, бо думав, що спиною отримав. В'ячеслав, повернися і зроби фото на пам'ять. Ну хлопці, це ж не кожен день вас губернатор нагородує. Сергій Ніколайчук, Волинь. Сергій Ніколайчук, Волинь. І підходить вже Сергій Березюк, Волинь, запрошуємо теж. Сергій Березюк, Волинь. Сергій Березюк, Волинь. Агентство Showtime асистує у нас. Василь Якимчик, теж Волинь. Василь Якимчик, не туди, хлопці, назад, а так. Михайло Медвідь, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський, сусід наш. Михайло Медвідь, але ніхто не аплодує, нібито не сусід. Максим Якимчук, Хмельницька область. Десяте місце, до речі, у Максима високе, десяте місце посів на чемпіонаті України. Точніше, в чемпіонаті дев'яте, тому що був ще попереду спортсмен з Румунії. Василь Коваль, Житомирська область. Василь Коваль, Житомирська область. Василь Коваль, оплески. Віктор Косянчук, Житомир. Віктор Косянчук, Житомир. Дмитрій Радюк, Білорусь. Як ми поаплодуємо гостям з Білорусі, сусіди наші. Дмитрій Радюк, Білорусь. Дякуємо за участь в Буковинській милі. Сергій Літовчик, чемпіон Білорусі. Сергій Літовчик, не вперше на Буковинській милі. Андрій Лапко, Івано-Франківськ.
Андрій Лапко, Івано-Франківськ, оплески. Олег Озарко, теж Івано-Франківськ, 11-та позиція, висока 11-та позиція. Олег Озарко, майстер спорту. Дмитро Дідовидюк, Івано-Франківськ, 7-е місце. Близько до п'єдесталу було. Константин Галіулін, Росія. Теж високе місце, 12-те посів. Константин Галіулін, срібний призер Кубку світу з гірського бігу. Максим Жудін, Одеська область, 4-те місце. 4-те місце у Максима. Ніхто не відпочивав у Одесі, чому так слабо аплодуєте? Віктор Приходько, Чернівецька область, Кіцмен, спортклуб Гешко. Віктор Приходько. Станіслав Маслов, Київська область, 6-та позиція у Станіслава. Висока 6-та позиція. 5-те місце виборов Йоан Зайзан, Румунія. Ось відчувається, що гість іде. Румунія. І бронзовий призер Буковинської милі і чемпіонату України з бігу на одну милі 2013. Тобто готуємо і медаль, і кубок. Володимир Кіц, Київська область. Уродженець Львівщини. Володимир Кіц. Запрошуємо на п'єдестал пошани. Володимир Кіц. Нагороди вручають голова облдержадміністрації Михайло Папієв, депутат Чернівецької міської ради, головний партнер змагань Валерій Чінош. Володимир Кіц. Невже він добіг уже до Київської області за цей час? Чи побіг на Львівщину? Я не знаю, ще трішки ми його дискваліфікуємо. Давайте перейдемо, можливо, до другого місця. А Володимир, я думаю, що знає порядок нагородження. Він досвідчений учасник чемпіонату Європи, навіть фіналіст, здається, чемпіонату Європи юніорського. Тому він вам би знати, що після змагань треба брати участь в нагородженні, якщо не хочеш, щоб тебе дискваліфікували. Давайте перейдемо на друге місце. Сподіваємося, що Володимир Кіц нас чує. Володимир Кіц запрошується на нагородження. Друге місце. Артем Казбан, Дніпропетровська область. На другу сходинку підістав. На другу сходинку. Ні, на другу сходинку. Туди, Артем. Запрошуємо Володимира Кіца. Такого у нас в історії змагань ще не було, щоб учасник не дивився на нагородження. Володимир Кіц. Ми будемо скоро скликати його як Діда Мороза на утренніх садочках. Володимир Кіц! Та її його не зупиняла там, бачимо, міліція сить. Володимир Кіц, ну що, переходимо до чемпіона, тому що Володимир Кіц у нас не хоче бути бронзовим призером чемпіонату України і Буковинської милі. Там і призові, ще трішки не прийде, і призові не отримає теж. І чемпіон України з бігу на одну милю 2013 року, чотириразовий уже переможець Буковинської милі, Олександр Борисюк, Волинь! Кіцманчанин уже Олександр Борисюк нас на п'єдестал, будь ласка. Валерій Чінош був декілька років партнером Олександра Борисюка, допомагав йому. І нагороди для чемпіона. Володимир Кіц, якщо ти повернувся, ми тебе чекаємо на п'єдесталі. Наші призови перейдуть далі по сітці спортсменам. Медаль з рук Валерія Чіноша. І вітання від Михайла Папієва. Давайте зробимо фото на пам'ять. Вітаємо чемпіона Буковинської милі, чемпіонат України 2013 року. Історичний перший чемпіонат України з бігу на одну милю. Просимо Івана Гешка і Іщик на фото на пам'ять біля п'єдесталу. І якщо з'явиться, напевно, вже дискваліфікований Володимир Кіц, то ми теж запрошуємо його на фото. Але не розходьтеся, тому що далі у нас ще велосипед один залишився, який ще власника свого не визначив. Це може бути якраз хтось з вас. Трішечки назад зробіть крок, юні вболівальники. Трошки назад, капельку назад. А оплеск іде? Це призери першого чемпіонату України з бігу на одну милю, який відбувся саме в Чернівцях, саме сьогодні на ваших очах. І сподіваємося, що і надалі буде гостювати саме в столиці Буковини, краю, де варто жити. І я підлаштуюся теж.
фотографи скажуть, що вони пофотографували все, то можна дякувати всім за фото на пам'ять. І переходимо до розділу, що хлопці, давайте залишіться тут, на цьому фоні буде дуже класно вручати заключний останній велосипед на сьогодні. Ми запрошуємо Івана Гешка і Наталку Лупу, якщо тут є, так. Такий зірковий буде супровід у велосипеда, так? Гешко на велосипеді завезе. Є бонуси, ще футболки розігрує. Давайте ще футболки. Наталка, бери футболки. І є Марійка у нас, є. Марійка, яка сьогодні буде дуже багато цукерок їсти від організаторів Буковинської миші. За свою роботу нелегко. Номер 55. Футболка Буковинська миля номер 55. 5-5. 5-5. Я вже думаю, може на футболку прийде вже Володимир Кіц, який не прийшов отримати нагороду чемпіонату України. Номер 55 є? 5-5 іде номер 55. Це у нас тут волонтери, напевно. Тому що такі номери у нас є, номер 55. Підбігайте сюди, номер 55. Довго-довго біжить. Я не знаю, який він прибіг в масовому забігу. Сьогодні немає 55-го номера. Ну, наступний. Ну і давайте розкажу одну футболку і велосипед, так? Ні? Давайте велосипед. Хороший велосипед, значить давайте велосипед. Футболки не розіграємо. Велосипед розігрується. Крутимо. Марійка, наша помічниця, Сергіївна Марійка, так? Чекайте, треба це поправити. Тому що всі мають взяти участь, всі, в тому числі ці номери. Другі такі там були. Точніше, всі прямокутні. Ну давай, Марійка, вибирай. А давайте ще наголошую. Почекай, давайте ми дамо слово для привітання учасникам, болівальникам Буковинської милі, голови Чернівецької обласної державної адміністрації Михайлу Папієву, а потім почуємо, хто став володарем велосипеда. Дякую, шановні учасники змагань, шановні вболівальники легкої атлетики, найбільш масового виду спорту. Я щиро хочу подякувати всім учасникам змагань, і в тому числі першого навіть старту, коли на дві милі бігли за інтерес, скажімо так. І я щиро хочу подякувати всім учасникам, які прийшли, які взяли участь. Вперше в Чернівцях в чемпіонаті України з легкої атлетики бігу на одну милю, а також у відкритому кубку Буковинська миля. Давайте подякуємо щиро аплодисментами основному організатору цього нашого дійства. Це найтитулованіший спортсмен Буковини Іван Гешко. Давайте привітаємо і подякуємо. Я щиро вітаю всіх учасників, я щиро вітаю переможців. І основне, я щиро вітаю цю нашу молодь, яка сьогодні зібралася в великій кількості, бо ви якраз втілюєте те завдання, яке поставив президент України Віктор Федорович Янукович – формування здорового способу життя. От я вдячний вам всім, що ви сьогодні тут, що ви займаєтесь спортом, займаєтеся фізкультурою. Щастя вам, здоров'я і ще раз нових перемог! Гарно, дякую вам за такі щирі, теплі слова. Але ми номер ще не називаємо велосипед, тому що 55-й номер добіг нас, наша волонтерка Ганна. І навіть маєш можливість ось з рук Наталки Лупу отримати футболку Буковинська миля. Так, позуйте. І розкриваємо інтригу тепер, так? Хто ж у нас володар велосипеду? Останній у нас сьогодні велосипед. Отож, інтрига. Володар останнього на сьогодні, правильно підмічено, велосипеду є. А давайте ще потягнемо. Володимир Кіс уже з'явився. Давайте нагородимо Володимира Кіса. Вирішили все-таки не дискваліфіковувати його за те, що він вперше в своїй кар'єрі запізнився на нагородження. Таке теж буває з нашими спортсменами.
Валерій Чіниш вручає медаль чемпіонату України. Перший чемпіонат України з фігурного милю. Михайло Попієв, красний кубок, Буковинська миля. Правильно, Олександр Борисюк, для того, щоб було все, як має бути. Але краще запізнитися на нагородженні, ніж запізнитися на старт. Так, і потім зробимо монтаж на телебаченні, щоб це було нагородження гарне все. І тепер вже можна називати, напевно, її володара, володарку, велосипедом. Отож, велосипед отримає учасник під номером 240. Учасник під номером 241. 241, є учасник? 241. Є 240. Де ж мати? Мати такого, напевно, так. Тож номер 30, Михайло Попієв вручає велосипед. Вітаємо! А оплески де? Наступного разу ви отримаєте, хто з вас, тому що... Просимо, якщо є всі троє володарів велосипедів, прийти зараз сфотографувати на пам'ять, тому що є нагода, щоб сфотографувати жерковість. А, поїхало вже, якщо хтось є, от. Підійдіть, будь ласка, сюди власники велосипедів. І якщо можна, і навіть з палаткою, не друге, всі можна підійти. Отож, ми попросимо володарів велосипедів підійти до нас, можливо, під'їхати, як вам зручніше. Ось, один ще, і дівчина вона, ні? Є, дівчина сприжає. Підходь сюди, володарка велосипеду. Пропустіть, що не можу проїхати, чи яка там ситуація? Можемо запросити до її, вони швидко розрулюються, і їде на велосипеді. Ось є. Ось, Сашко Борисюк, сам Борисюк, зрозумовий переможний Буковинської милі, допоміг. Поза на постань, Сашко Борис, теж чемпіон у нас, Україна. І Марійка Сергіївна у нас. Дівчата з модельного агентства Show Time ближче підійдіте. І Марія Шаталова, Ганна Дідімець теж. Ближче на фото, наші гості. Чака. Наші зіркові гості і голова облдержадміністрації Михайло Попієв, Валерій Чіниш, головний партнер змагань, Артем Семенюк, народний депутат України і володарі трьох велосипедів. А на фоні такому приємному герої чемпіонату України з бігу на автомилі і Буковинської милі. Дякуємо всім за участь. Дякуємо вам за те, що підтримали наш заклик до здорового способу життя. І до зустрічі наступного року на Буковинській милі 2015. 14.